12 годині на третьому поверсі в актовому залі поліклініки, яка знаходиться за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1. Відбудеться щось на кшталт лекції щодо первинної медичної допомоги чи, може, навіть до медичної допомоги. Сьогодні було багато людей на цій лекції? До 60 чоловік чи до 70 чоловік. Всі місця, які були в актовому залі, були зайняті. Тобто люди є ще бажаючі, так, сміляни приходять? Так, бажаючі є, скажімо так, люди цікавляться.